Дванадцятий гравець на дванадцятому. програмі для тих, хто боліває за спор, для тих, хто живе спортом. Я Роман Вербич, усе про найцікавіше за тиждень. Просто зараз партнер програми Фавбет. Фавбет будь всередині гри цього тижня. У футбольну Європу повернулися єврокубкові протистояння. Тому саме поєдинки головного клубного турніру старого світу увійшли до Топ Ньюз тижня. У протистоянні однієї восьмої фіналу між Мансіті і португальським спортингом за всіма показниками лідером цього протистояння вважалися саме англійці. Гості одразу ж підтвердили статус фаворита. Вже на сьомій хвилині їм вдалося відкрити рахунок. Щоправда, спершу гол Мареза арбітер скасував, але за підказкою вар таки вказав на центр поля. Англійський клуб на цьому не зупинився. І за 10 хвилин Бернарду Сілва після розіграшу кутового просто вколотив м'яч під поперечено сильним ударом льоту. А на 32-й хвилині відзначився фоден, замкнувши асист Мареза. На 44-й хвилині Бернарду Сілва оформив дубля гольові. Пас йому видав Стерлінг на початку другого тайму на 50 50-й хвилині. Бернардо сілва забив і третій гол. Але цього разу рішення вар було на користь Спортінга, оскільки було зафіксовано офсайд. Проте п'ятий м'яч у ворота португальців гості забили за 8 хвилин. Чудовий удар у дев'ятку вийшов у Стерлінга. Манчестер Сіті досяг виїзної перемоги з великим рахунком і практично вирішив питання виходу до однієї четвертої фіналу Ліги Чемпіонів. ПСЖ та Реал Мадрид у плей-офф Ліги Чемпіонів зустрічаються вже в четверте. Два перші рази були сильнішими паражани. А ось у сезоні 2017-2018 далі пройшла іспанська команда. Особлива увага до стартового свистка приділялася форварду ПСЖ Кіліану Мбапе, який має намір перейти у стан вершкових. Сам матч розпочався з активності господарів. Власне, вся перша половина зустрічі пройшла під диктовку парижан. Перший тайм виглядав обтяжливим для гостей. У плані статистики нуль ударів, один кутовий, 40% володіння м'ячем. Важко сказати, коли вершкові за тайм не Одного разу не пробити по воротах суперника. Втім, і парі Сен Жермен своєї переваги не реалізував. Господарі були воротах, але тільки раз змусили голки втрутитись. Мбапе на 18-й хвилині пробив по центру воріт в руки куртуа. Ось і весь перший тайм. У другому все продовжилося. А апофеозом став пенальті, який пробивав Мессі. Пробив у кут, але не сильно і воротар зумів відбити м'яч. Тим не менш, господарі свій гол забили. Візначився все той же Мбапе на 94-й хвилині. Мінімальна перевага парижан перед повторною. royal Одразу після жеребкування учасників однієї восьмої фіналу нинішньої ліги чемпіонів протистояння Інтера та Ліверпуля було відзначено як одне з центральних на цій стадії поряд із іграми ПСЖ та реала. Ліверпуль останні чотири матчі виграв англійській прем'єр-лізі. А ось підопічник Сімона Інзаґі в січні та лютому лихоманило, що коштувало їм лідерства у серії А, незважаючи на те, що гру активніше розпочали гості, вже на п'ятій хвилині небезпечний момент виник саме біля їхніх воріт. Лаутаро Мартінес отримав м'яч у районі півкола перед штрафним майданчиком і завдав сильного удару. Але М'яч просвистів поруч із правою штангою. Через 4 хвилини тягу Алькантера відповів дальнім ударом, після чого м'яч пролетів у сантиметрах від поперечини. Команди не зупинялись і провели ще серію гострих атак. Однак забити у першому таймі їм таки не вдалося. На початку другої половини матчу краще виглядав Інтер. На 60-й хвилині Джеку навіть забив гол, опинившись вічнаві залісоном. Втім, арбітри зафіксували у Босніця та взяття воріт не зарахували. Настанок Ліверпуля Юрген Клоп зробив одразу 4 заміни, і Ліверпуль забив. Причому Зробив це гравець, який якраз і вийшов на заміну. На 75 й хвилині після подачі кутового справого флангу фірміно головою точно переправив м'яч у дальній нижній кут. А на 83 й хвилині Салах опинився в потрібний час у потрібній точці. На цьому гру було зроблено. Ліверпуль вирушає додому з гарним настроєм та хорошими шансами вийти до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. За у поточному сезоні Ліги Чемпіонів виграв усі домашні матчі. А от Баварія жодного разу не втрачала очки. Чиясь серія мала перерватися. Здавалося, що шанси австрійців, яких і так ніхто не вважав фаворитами, стали ще меншими після того, як вже на 12-й хвилині з поля пішов Акафор, їхня головна надія в Атаці. Але Адаму, який його замінив, недовго звикав. Вже через 9 хвилин перебування на полі. Він завершив швидку комбінацію господарів ударом під праву штангу воріт Уйрайха. Баварія, яка і так постійно атакувала, рвонула забивати, але у Удари та простріли комана, гнабрі та сане мети не досягли. Після перерви мюнхенці міцно перебрали ініціативу, змусивши суперників грати практично на відбій, і ті все ж не встояли. На 90 90-й хвилині після чергового асисту Мюллера Коман відновив рівновагу. Рахунок за чотири доданих хвилини не змінився. Гол на виїзді тепер не має ніякого значення. Тому 8 березня у матчі відповіді суперників все розпочнуть спочатку. Минулого тижня відбулися перші матчі однієї 16 ї фіналу Ліги Європи. Про матч рейнджерса з Дортмундською Борусією розповім у Рубриці «Апсет тижня. Щодо інших матчів, шериф під керівництвом українського фахівця Юрія Вернедуба завдав поразки Бразів з Португалії 2-0. Хавбек-аталанта Руслан Малиновський вийшов в основі команди та провів на полі 65 хвилин, після чого був замінений. Клуб з Італії вдома переміг Олімпіако з 2-1. Зеніт програв іспанському Бетісу з рахунком 2-3. Барселона зіграла у нічию з Наполі 1-1. Порту мінімально здолав Лаціо Списав бойову нічию з Реал Сосєдадом 2-2, а Сивіля переграла Динамо Загреб 3-1. Матчі відповіді відбудуться через тиждень, 24 лютого. Правило виїзного гола не діє. 17 лютого відбулися також перші матчі у дні 16-ї фіналу Ліги конференції. Славія з Праги на виїзді перемогла Фенербахче. Українець Тарас Качараба відіграв весь матч та допоміг виграти своїй команді. Результати всіх матчів. Мітю Ланданія Пау Греція 1-0. ПСВ Нідерланди Макабі та Львів Ізраїль 1-0. Віденський Рапід переграв ВІТА з Нідерландів 2-1. Фенербахче Турецький програв на своєму полі Праській Славії 2-3. Лестер Англія Рандер зданія – 4-1, Марсель, Франція, Карабах, Азербайджан 3-1. Селтік, Шотландія, буде Глім Норвегія – 1-3 І Спарта, Прага, Чехія, Партизан, Сербія – 0-1. УЄФА розглядає варіант перенесення фіналу Ліги Чемпіонів Санкт Петербурга. Це пов'язано із напруженою політичною ситуацією та ймовірністю повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну. Наразі УЄФА переносити фінал Ліги Чемпіонів не планує, але організація уважно стежитиме за розвитком політичної ситуації. Нагадаю, фінал ліги чемпіонів заплановано на 28 травня у Санкт Петербурзі на стадіоні Крестовській. У швейцарському ньоні відбулося жеребкування плей-офф юнацької ліги УЄФА, яке визначило подальшу турнірну сітку. У плей-офф спочатку буде проведена стадія однієї восьмої фіналу першого або друга березня, де вісім переможців груп зіграють проти восьми переможців стикових матчів. Далі одна четверта фіналу 15 або 16 березня, одна друга фіналу 22 квітня. Ньон і фінал 25 квітня Ньон. Київське «Динамо» Ю-19, яке пройшло іспанський депортів. У серії пенальті дізналося суперника в одній восьмій фіналу. Опонентом киян на цій стадії буде спортинг з Португалії. Команда Ігоря Костюка. Проведе поєдинок вдома у Києві. А в разі успіху динамівці знову на домашній арені зіграють в одній четвертій фіналу проти переможця пари Ланданія Бенфіка, Португалія. Всі стадії плей-офф гратимуться у форматі одного матчу. Лісабонська бенфіка, кольори якої захищає український форвард Роман Яремчук, потрапила під підозру щодо можливого підкупу арбітра. Наразі прокуратура та поліція Португалії ведуть розслідування щодо колишнього арбітра Бруну Пайшау, котрий як підозрює слідство, приймав грошову винагороду за допомогу у футбольних матчах. Зокрема, у полозору правоохоронців потрапили платежі Бенфіки на загальну суму 1,9 мільйона євро, які клуб виконував на користь дрібної айті компанії. Нині слідство передбачає, що вказана компанія була створена спеціально для відводу щоб Пайшау міг отримати незаконну винагороду від Бенфіки. На Олімпійських іграх 2022, що відбулися у китайському Пекіні, українці таки здобули медаль. у лижній акробатиці серед чоловіків. У фіналі виступили шість фристайлістів, Серед них був і українець Олександр Абраменко, який, до речі, є Олімпійським чемпіоном 2018 року у цій дисципліні. Захистити титул олімпійського чемпіона Абраменку не вдалося, оскільки китаєць ці Гуанпу виконав феноменальний стрибок. Але Абраменко, отримавши оцінку 116,5, завоював срібну медаль. Київське Динамо запросило у Сан-Паулу інформацію щодо вартості 22-річного атакувального центрального півзахисника Ігора Гомоса. Зазначається, що підписати Ігора Гомоса хоче головний тренер Білосиніх Мірча Луческу, котрий прагне. Підсилити команду у боротьбі з шахтерем за чемпіонство в УПЛ, Крім Ігора Гомеса, Динамо цікавий, і інший футболіст Сан паулу – 21-річний опорний хавбек Родріго Нестор, якого трансфер Марта оцінює у 5 мільйонів євро. В Сан паулу нині має економічні проблеми, а тому готовий розглянути можливість продажу своїх гравців. Ігор Гомес є вихованцем Сан Паулу. Загалом за цю команду хавбек провів 141 матч у всіх турнірах. Візначився дев'ятьма забитими м'ячами та дев'ятьма результативними передачами. Керівництво мадридського реала розглядає варіанти підсилення правого флангу оборони, де грає 30-річний Дані Карвахаль. Останні Бланкос розуміють, що досвідченому футболісту потрібно підшуковувати заміну. А тому мають одразу кілька кандидатів для потенційного трансферу. Одним із них є 23-річний бразильський легіонер Шахтаря Додо, котрого за попередню інформацію, гірники оцінюють у 25 мільйонів євро. Крім додо, в наступному сезоні підсилити правий фланг реала можуть Норді Мукіале з Лейпцягаріз Джемсі Шелсі та Альваро одріосола, мадридцям. Але Зараз на правах оренди виступає за Фіорентину. Українська тенісистка Даяна Ястремська завершила виступи в основі турніру WTA 500 у Дубаї. В одній четвертій фіналу Українка, яка розпочинала з кваліфікації, програла черсі маркеті Вондрушовій, 38-й номер посіву WTA 5746. Загалом Даяна провела чудовий турнір, особливо якщо відштовхуватися від очікувань. Зокрема, у другому колі Українка, яка стартувала з кваліфікації, розібралася з другою сіяною Барбарою Крейчиковою з Чехії. У п'ятницю на біатлонному стадіоні в китайському Чандзяко в рамках Олімпійських ігор відбулися мас старти. Українці Дмитро Підрушний та Артем Прима в сумі не стріляли по сім промахів і в результаті не потрапили до топ двадцятки. Підрушний фінішував 24 м А прима третім з кінця. Кваліфікуватись у мас старт у складі жіночої збірної України змогла лише Юлія Джима. 31-річна спортсменка вже на першому колі впала та прибула на вогневий рубіж останньою, але продовжила боротьбу. У результаті Джима не закрила всього три мішені на чотирьох стрільбах, що при сильному вітрі стало Дуже хорошим результатом усі суперниці помилялися щонайменше чотири рази. В підсумку Джима фінішувала сьомою, показавши найкращий особистий результат на олімпіаді. Партнер програми Фавбет, Фавбет будь всередині гри. Сенсацію у лізі Європи підніс Рейнджерс, який обіграв на виїзді Дортмундську Борусію, яка вдома і є якраз дуже непоступливою. Підопічні Ван Бронхорста забили джмалям по два голи у кожному стаймі, а пропустили лише двічі у другій половині гри. Борусія Рейнджерс. 2-4. Всі, хто повірив у гарячих шотландських хлопців, зуміли помножити свої статки більш як у сім разів. А що Дортнуці? А вони сповна в неділю відігрались на одноклубниках з Менхенгладбаха на зборі на Закарпатті Луцька Волинь розійшлася миром у спарингу із Ужгородом 0-0. У тренувальному таборі Волині відсутній один із лідерів Олександр Кучеренко, який зараз веде переговори з клубним керівництвом щодо розірвання контракту. У Волині вже знайшли заміну Кучеренко, запросивши Віталія Бойка, який минулої осені виступав за кремінь. Черговий етап підготовки до весняної частини сезону луцькі футболісти завершать контрольним матчем із Тернопільською нивою 23 лютого. У поєдинку 21-го туру у першій лізі волинь 19 березня зіграє у гостях із металістом. У Луцьку протягом 21-27 лютого відбудеться чемпіонат України з боксу серед молоді. Змагання пройдуть на базі Волинського обласного ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою. У чемпіонаті візьмуть участь орієнтовно 300 спортсменів. Цього тижня продовжаться поєдинки однієї восьмої ліги чемпіонів. В одному з протистоянь зустрінуться Челсі та Ліль. Безумовним фаворитом у цій парі виглядають лондонські аристократи. Вони на ходу і борються за топ місця в англійській прем'єр-лізі. Натомість французький ліль цього сезону міцно закріпився у середняках місцевої ліги. Один відзначив, що коефіцієнт на перемогу британців не надто великий 1,45, але ймовірність перемоги саме англійців надзвичайно велика. Інакше увійде до наступної програми як апсет тижня. Український тенісист Денис Молчанов став переможцем турніру ATP 250 у Марселі у парному розряді. У матчі за титул 34-річний українець у дуеті з росіянином Андрієм Рубльовим обіграв другий сіяний тандем Равен Класен Бен Маклахлан. Південна Африка, Японія. 4-6, 7-5, 10-7. Для Молчанова. Це був другий фінал на рівні ATP та перший завойований титул. У 2018-му він у дуеті з Ігором Зеленаєм зі словаччини програв матч за титул на змаганнях у кштаті. У поєдинку 26-го туру чемпіонату Італії Аталанта на виїзді програла Фіорентині 0-1. На 61-й хвилині зустрічі гол забив 28-річний український хавбек Аталанта Руслан Малиновський, але його скасували через офсайту Хатебура. Арбітер не взяв до уваги той факт, що Хатебур не був активним учасником епізоду. Головний тренер Аталанти Джан П'єро Гасперіні розлютився, коли дізнався причину, з якої був скасований гол. Але ж ти божевільний, звернувся Гасперіні до арбітра і був вилучений. Олександр Зінченко участі у матчі Мансіті та Тоттенхема не брав, точніше просидів його у запасі. Сама ж гра запам'яталась драматичною кінцівкою і сенсацією туру в Англії. Мансіті програв 2-3, забивши на 92-й хвилині і пропустивши на 95-й. У матчі 23-го туру другої німецької мудисліги Ганза на виїзді зіграла у з Дармштадтом. Український хавбек Данило Сікан вийшов на поле з лави запасних на 63-й хвилині за рахунку 0-1. Сікан відзначився голом уже за кілька хвилин після виходу. України замкнув подачу кутового та зрівняв рахунок у матчі. Це дебютний гол Сікана за Ганзу. Львівський клуб зробив крок до півфіналу європейського кубка ЄГФ. Галичанка на виїзді обіграла Фарерський h 71 Перший матч між командами мав відбутися тиждень тому, але h 71 не приїхав до Львова. Керівництво Галичанки пропонувало Фарерському клубу провести два матчі в Данії, але отримало відмову. Тому поєдинок у Торсхавні ставав для нас ще більш принциповим. Перша половина тайму пройшла під диктовку Галичанки. Львівські гандболістки впевнено отримували перевагу у рахунку. А ось Потім настав перелом, якому багато в чому сприяла зміна воротаря у господарок. Перша половина зустрічі завершилася з різницею плюс три на користь H71. Вже за дві хвилини другого тайму львів'янки зрівняли рахунок, а згодом і вийшли вперед. Весь другий тайм наші лідирували у рахунку і здавалося, що впевнено доведуть зустріч до перемоги. За дві хвилини до сирени Галичанка вигравала з різницею плюс чотири, але дозволили суперницям скоротити рахунок до мінімуму. Щоправда, остаточний рахунок встановився за дві секунди до кінця зустрічі і врятувати матч у Ферером часу вже не було 26-27. Тепер маємо парадоксальну ситуацію. Адже доля першого матчу, як і раніше, не вирішена, звичайно, фарерки тепер наполягатимуть на проведенні ще одного поєдинку. А от Галичанці ще одна гра абсолютно не потрібна. Стежитимемо за розвитком подій і зазначив, що переможець протистояння H71 Галичанка у півфіналі зустрінеться з іспанською Гран Канарією. За свідченнями істориків, традиція обмінюватися футболками після закінчення матчу з'явилася в 1931 році, а Один із найпам'ятніших епізодів стався в 1970-му після зустрічі команд Бразилії та Англії. Обидві вони грали блискуче, але перемогу багато в чому завдяки голу Ерзінню здобула збірна Бразилії. Проте запам'ятався цей матч не лише голом, а й поведінкою двох легендарних гравців. Фотограф Джон Варлей зумів передбачити цей момент. Він був у курсі, що Бобі Мур та Пале не лише професіонали своєї справи, а й люди, які Мають взаємну симпатію. Про важливі цікаві резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень згадуватимемо вже наступного понеділка. Нагадаю, партнер програми Фавбет. Фавбет будь всередині гри. З вами був Роман Вербич і й гравець. Не забувайте, життя це не тільки боротьба, а і інші види спорту. Побачимось.